Волинські артисти розпочали репетиції до початку нового театрального сезону, який стартує 26 вересня. Це 81-й театральний сезон. Наказ убить Острозького. Коли у Кам'янець прибуде заключання. Артист Олександр Якимчук каже, у новому сезоні намагатиметься налагодити емоційний контакт з глядачами, бо, говорить, скучили один за одним. Півроку без сцени, без глядача, без роботи практичної, дуже важко. Я зустрічаю свій 48-й театральний сезон, але мені здається, що я вже все забув за цей час. Є якийсь острах, але із тим є радість. Як глядач, чи не відвернувся від нас, чи прийде він до нас на наші наступні прем'єри, вистави на протязі сезону, все це викликає хвилювання, тому що глядач теж відвик від театру. Будемо сподіватися, що наша любов взаємна і ми обов'язково зустрінемося в цьому залі. Упродовж карантину вдалося підготувати дві прем'єри, каже режисер Михайло Ілляшенко. Ярослава Стельмаха «Коханий нелюб». Ми готові новими виставами відкрити новий сезон. Ну, звичайно, проводяться репетиції вистав репертуарних, які 3-4 місяці – це досить багато. Треба і вводи здійснити, проводити реанімацію цих вистав. Словом, в принципі, ми готуємося і ми готові. Друга прем'єра – вистава на камерній сцені «Фрекен Жулі» Августа Стрінберга – відбудеться 18 вересня. У театрі діятимуть карантинні обмеження, говорить директор Анатолій Глива. Це продане місце, біля нього не може бути спереду ніхто сидіти, і ззаду, і по бокам. Но це десь приблизно 250 місць. Згідно правил, це може бути 400, приблизно місць, у нас 781 місце, значить десь половину може бути зайнято. Але ж умови такі, що ми будемо продавати конкретно так, як нам пропонують. Вимагають скоріше. Відвідувачі будуть зобов'язані дотримуватися маскового режиму. Нагадаємо, що минулий театральний сезон був зупинений через карантинні обмеження 12 березня. Коли щось є, то ми не сильно часто туди ходимо чи не сильно часто відвідуємо. А от коли вже закрили театр, то вже неодноразово от хотілося туди знову піти, сходити на якусь виставу. От нещодавно, буквально декілька тижнів тому, підходив туди до афіш, там де репертуар. Дивився. Піти спробую, тому що там така атмосфера, ну, зараз в сучасному світі, інтернет, телебачення, да? А йдеш в театр, там реально така атмосфера, навіть сам запах. Хочеться сходити. Так, сумували, ходимо на вистави регулярно, цікаві вистави. Ну, сподіваємося, що в новому сезоні порадують новими нас прем'єрами. Я давно хотіла відвідати, але живу не в Луцьку і з роботою важко співставити. Так що, але мрію попасти на щось цікаве. Якщо Луцьк потраплятиме у червону зону, вистави заборонять, розповідає директор Анатолій Глива. Їх переноситимуть на пізніші дати. Гроші за квитки за бажанням глядачів будуть повертати. Вадим Панафідін, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.